дістати, що робити за мною? А що вони дістати, тікати? А тепер штори! Ми з вами зараз відправимося також на море просто. Великі літочки, багато. Малесенькі, так нам добре, мама там фоткається в інстаграм десь. Морі промишляє і людей її риб лякає. Гострі зуби в два ряди. Акула! Акула! Не дали до кінця сказати. Так, беруть батон. Так, а розкажіть, що ви зараз їсте? Ейсен! Чого? Подивіться, яка шевелюра гарна.